Спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну правоохоронці розпочали вже майже 77 тисяч кримінальних проваджень за фактами вчинення на території України злочинів військовослужбовцями РФ та їхніми посібниками. І в більшості випадків це понад 64,5 тисячі мова про порушення законів та звичаїв війни. Важливо, щоб рашисти за все відповіли, зокрема, і в міжнародних судах. Тож, постраждалі українці можуть звертатися по безоплатну правову допомогу. Докладніше про це поговоримо з Валерією Коломієць, заступницею міністра юстиції. Пані Валерія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пані Валерія, за даними Офісу Генерального прокурора, від початку повномасштабної війни в Україні зафіксували 175 фактів сексуального насильства окупантами. Але це от те, що зафіксували. А якою може бути насправді ця цифра? Насправді точні цифри сьогодні нам невідомі і не можуть бути відомі з об'єктивних, в тому числі, причин. Ми маємо розуміти, що, по-перше, дуже багато людей, які стали жертвами сексуального насильства, вони бояться стигматизації, бояться в тому числі якогось осуду. Деякі з них могли виїхати з території України, а деякі перебувають, на жаль, досі на окупованих територіях. Як свідчить практика багатьох країн, які вже переживали війну, насправді подібні злочини, вони відкриваються навіть і на протязі там 3-5 років після завершення війни. Тому я думаю, що остаточні цифри ми ще побачимо, і гадати, напевно, буде не зовсім коректно з моєї сторони. А що саме мається на увазі, коли от ми говоримо про факти сексуального насильства під час війни? Тому що нас зараз дивляться всі, і люди мають розуміти, можливо, вони хочуть звернутися, але не знають, що от вони стали жертвами. Насправді, коли ми говоримо про злочини сексуального характеру, сексуальні насильницькі злочини під час війни, це не тільки незаконні злочинні дії, які пов'язані саме з самим сексуальним актом. Це в тому числі дії, які пов'язані, наприклад, із тим, що на блокпосту людей змушували роздягатися, коли фактично людей змушували ставати свідками сексуального насильства. Усі речі, пов'язані таким чи іншим чином, власне, до примушування до статевого акту, чи примушування тим чи іншим чином бути учасником чи свідком, це все можна якраз кваліфіковувати як воєнні злочини, пов'язані з сексуальним насильством під час війни. І якраз, власне, через те, що ми розуміємо, що жертви таких дій, в тому числі свідки, а на сьогодні це є жінки, чоловіки і діти, це люди, які пережили дуже уразливий досвід, який насправді наносить дуже важкі психологічні травми, ми вирішили, що їм потрібна додаткова допомога. І якраз ще з травня минулого року такі люди, вони є клієнтами і мають право на безоплатну правову допомогу. А скажіть, будь ласка, наскільки от жертви таких злочинів готові свідчити і готові йти до правоохоронних органів? Знаєте, якраз число 175 зареєстрованих фактів свідчить, що не дуже готові. І якраз ми з самого початку стикнулися з тим, що знаючи, навіть ви, коли ми виїжджали на деокуповані території, про певні факти, ці факти не збігалися з числом зареєстрованих злочинів. Власне, тому на сьогодні Офіс Генерального прокурора, Міністерство юстиції, інші дотичні органи державної влади і місцевого самоврядування активно співпрацюють для того, аби якраз надати можливість людям, які стали жертвами таких злочинів, все ж таки більш вільно звертатися до правоохоронців. Що я маю на увазі? На сьогодні, наприклад, Офісом Генерального прокурора створено таку екосистему, як координаційний центр з надання допомоги жертвам та свідкам воєнних злочинів. Що це означає? Що в кожній прокуратурі регіону буде створена спеціальна посада, спеціального прокурора, який, власне, спеціальна людина, яка буде комунікувати з жертвами і свідками воєнних злочинів, і в тому числі комунікувати з усіма іншими органами державної влади, які можуть допомогти та підтримати таку людину. Про що я? Наприклад, це комунікація з центрами безоплатної правової допомоги, аби залучити для такої людини адвоката.
або юриста. Це комунікація з органами місцевого самоврядування, соціальної підтримки для того, аби залучити при потребі психолога, психотерапевта. Тому що ми ж розуміємо, що якраз люди, які перенесли і пережили насильницькі злочини, вони дійсно потребують, щоб з ними спілкувалися люди, які професійно можуть не травматизувати повторно, а якраз допомогти. Якщо виникатимуть в таких людей, тобто жертв або свідків, ще якісь питання, додатково буде потреба, відповідно, так само буде здійснено для них супровід. І якраз, на мою думку, от, власне, такий комплексний підхід – це на сьогоднішній момент найважливіше. Ми, власне, коли комунікували з колегами з Офісу Генерального прокурора, то в тому числі запропонували їм звернутися до таких інституцій, які зараз є в кількох регіонах, як барнахуси. Це своєрідні будинки дитини. В чому, власне, унікальність? Коли ми говоримо про спілкування, наприклад, з жертвою сексуального злочину, ми розуміємо, що якраз не можна з цією людиною спілкуватись таким чином, що здійснювати 5 допитів, здійснювати їх некоректно, стигматизувати при спілкуванні. А якраз от ці барнахуси, які були створені для роботи з дітьми, які стали жертвами або свідками певних насильницьких злочинів і злочинів взагалі, вони дають можливість створити спеціальні умови, так звані зелені кімнати, де, власне, людина, вона не перебуває в правоохоронному органі, де в неї є можливість спілкуватися не лише там з слідчим детективом, але й з психологом, де вона себе відчуває безпечно і в тому числі може отримати як юридичну, так і психологічну підтримку і якраз надати усі потрібні свідчення для органів правопорядку, які і мають на меті завдяки цим свідченням притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності. Тому саме впровадження цієї інфраструктури по території всієї України – це, я думаю, на сьогоднішній момент один з найважливіших елементів для того, аби люди більше зверталися і більше говорили про те, що дійсно мали місце ті чи інші злочини. А як ви вважаєте, чому це таки, ну, доволі мало людей звертаються до правоохоронних органів з цим питанням? Можливо, через сором. Вони бояться розповісти про те, що над ними вчинили такий злочин. Можливо, через фінансові питання вони думають, ми не зможемо собі наняти ні адвоката, нікого для того, щоб відстояти свої права. От які? Як стимулювати людей? Ви абсолютно вірно зазначили перші два моменти. Це сором. Сором об'єктивно. Ми ж розуміємо, що дуже багато територій окупованих, на яких відбувалися подібні злочини, це доволі невеличкі села бували, міста, де дійсно всі одне одного знають. І в нас ще люди, вони досі вважають, що насильство – це нібито все одно твоя провина. Тому нам дуже важливо комунікувати на усіх рівнях і пояснювати, що будь-яке насильство, чи це воєнний злочин, вчинений військовим Російської Федерації, чи, можливо, це злочин, пов'язаний з домашнім насильством? Це абсолютно не вина жертви. І що за це має бути покараний кривдник, який, власне, це здійснює? Це перший момент. Другий момент, абсолютно вірно. Досить часто люди, вони не довіряють державним інституціям і якраз вважають, що немає нікого, хто би міг захистити їхні права. Власне, тут тому і створена була свого часу система безоплатної правової допомоги, яка, по-перше, надає можливість ознайомитись з усіма своїми правами. Людина може зайти на наш сайт, зайти на нашу сторінку в соцмережах, подзвонити по єдиному номеру телефона і дізнатися, отримати консультацію про всі свої права і, в принципі, взагалі отримати будь-які роз'яснення щодо того питання, яке її цікавить. І другий момент, коли ми, власне, говоримо вже про жертв воєнних злочинів, зокрема, сексуального насильства, і, наприклад, про жертв домашнього насильства, такі люди, вони, окрім консультацій, так само мають право на безоплатний для них і за рахунок коштів державного бюджету супровід професійних адвокатів. Тому це так само важливо, щоб люди про це більш широко знали
і, в принципі, не боялися звертатися якраз за такою юридичною підтримкою і розуміли, що, наприклад, звертаючись в тому числі до наших юристів, можна так само і отримати психологічну, соціальну підтримку, тому що вони якраз зможуть роз'яснити, куди звернутися, які, можливо, ви маєте ще права. І таким чином буде, наприклад, набагато легше справитися, в тому числі, з цією проблемою. Тому що ми ще маємо розуміти, що насправді таке насильство, воно дійсно дуже сильно впливає на емоційний, на ментальне здоров'я людини. І, власне, без додаткової підтримки спеціалістів, психологів, насправді досить важко буде це пережити. Але ще дуже важливий аспект, знову ж таки, повертаючись до досвіду країн, які вже пережили військові вторгнення, навіть на території Європи після Другої світової війни, ми прекрасно бачимо і розуміємо, що якщо людина все ж таки не готова на сьогоднішній момент звертатися, вона розуміє, що є певні причини, які її зупиняють, так само не варто на неї тиснути і змушувати це робити, а навпаки, необхідно їй пояснити, що вона все одно матиме можливість звернутися до правоохоронного органу, тому що подібні злочини, вчинені під час війни, вони не мають строку давності і строку притягнення. І, власне, якраз з метою того, аби забезпечити можливість подальшої соціальної і іншої підтримки таких людей, які чи зараз, чи, можливо, через 3 роки звернуться до правоохоронних органів, а відповідно, на сьогоднішній момент парламентарями розробляється. Пані Валерія, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю дуже корисну інформацію і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Валерія Коломієць, заступниця міністра юстиції.